Добрий вечір, в ефірі бізнес-ток-шоу «Хороший день», і з вами Віталій Школьний. Він оголосив про це ще в понеділок, однак указ оприлюднив тільки сьогодні. Петро Порошенко по-справжньому розпустив Верховну Раду і оголосив про перевибори. Досі президент майстерно писанув про це в Твіттері. Хто пхається до парламенту? Дивимося в сюжеті. Нові вибори зі старими обличчями. Сьогодні стартували позачергові перегони до парламенту, котрі ніби з чистого аркушу. Обіцянки, цяцянки та гризня за крісла під куполом. Сьогодні істинно революційний день. Історичний момент в житті нашої країни. І хто б міг подумати, що серед новоявлених псевдолідерів з'явиться партія «Солідарність», котра від сьогодні вже зветься «Блоком Петра Порошенка». Я на вас покладаюся і дякую вам за підтримку. За нього нібито готовий голосувати кожен четвертий українець. І неважливо, хто у команді. Головне – бренд, кажуть політологи. Здобувати омрійну кварту призначили побратима гаранта по Майдану – Юрія Луценко. Тим часом тіньові ляльководи попередньої політичної еліти теж не гають часу. Партія розвитку України, яку пов'язують із колишнім головою адміністрації Януковича Сергієм Льовочкіним, обростає колишніми регіоналами. До крила приєдналися Ларін із Мірошниченко. Щоб влада служила не приватним, не корпоративним інтересам. Якщо ПРУ не прокатить, в рукаві є ще один козир – Ляшко. Я прошу все українське суспільство звернути увагу. До реваншу начебто готується і Тимошенко. Активно формує та люструє команду. Я переконана в тому, що зараз Україна має дуже чіткий шлях. Нам більше не треба обирати. Активно поглядує на молоденьких. Бо старі сьогодні взяли і пішли самі. Яценюк, Турчинов, Аваков, Пашинський та інші, сказали Юлі, арівідерчі. Далі у гонці все банально. Старі комуністи та давно сильна Україна. Тігіпка. Серіал «Шалені перегони» розпочато. Далі буде аж до 26 жовтня. Володимир Цибулько, політолог і письменник, наш гість. Здравствуйте. Така річ. Порошенко нібито заявляв, що спочатку перемога над терористами на Донбасі, а потім вибори до парламенту. Поки ми тут сидимо з вами і готуємося розмовляти, перемогли на Донбасі? Я думаю, що це паралельні світи. І, скажімо так, в кожному з цих паралельних світів своє завершення сюжету відбувається. Звичайно, що перемога на Донбасі річ символічна, але кровопролиття не зменшилося. Разом з тим, терпіти далі напів, скажімо, притомну Верховну Раду з неживою правлячою коаліцією далі просто неможливо. Так, а насправді кому потрібні вибори? От ми з вами, глядачі, думаємо, кому воно треба? Найбільше потрібні вибори, звичайно, українському виборцеві. Другим в цій черзі стоїть Петро Порошенко, бо якщо він затягне з нинішнім складом Верховної Ради далі, то фактично йому доведеться відповідати за всі помилки і прорахунки Януковича, а не за свої. Тобто попередня соціологія була така, що 80% українців, вони хочуть цих перевиборів. Досі вони хочуть? Є якісь оновлені дані? Досі хочуть. Ну, я кілька опитувань дивився. Це від 65 до 80%. Це перше. Друге, все-таки на цій раді лежать величезні прорахунки. І репутаційні, і моральні. Ну, чого варте голосування за ці дискримінаційні закони, які сколихнули суспільство не менше, ніж побиття студентів. Тобто, доки Рада не принесла політичної відповідальності за свою сервільну роботу довкола інтересів сім'ї Януковича, доти фактично це Рада не Порошенка і не Майдану, а це Рада Януковича. Порошенко розпустив Верховну Раду, ми дізналися, вся Україна, в понеділок поночі. Це він зробив у Твіттері і по телевізору, ніби заряджав він воду, а так він розпускав Верховну Раду. А сьогодні він оприлюднив цей указ про розпуск Верховної Ради. Він хотів першим стартанути, щоб от вам збір Порошенка, партія Порошенка, нате вам нові вибори. Ну,
такі підкилимні маневри передвиборчі, вони спостерігалися в різних середовищах. Я хотів би, ну, скажімо, в якості такої ілюстрації нагадати, як реформувалися самі регіонали, як вони перетікали. Про регіоналів у нас з вами окремо поговоримо потім. Це ж опозиція. А ми про владу. Для чого вони таке роблять? Найбільша базова партія, яка, ну, була свого часу в парламенті, вона почала маневри найраніше. Тобто вона відчуває ці підземні зрушення. І отже, вони використали старі методи, правильно? Так. Петро Порошенко застосував от ті речі, котрі використовувала попередня влада. Просто тільки цей затримав свій... влада наскільки звикла до того, що вона апробувала всі інструменти, скажімо, публічні, ну, відкриті інструменти, що команді нинішній, яка прийшла, залишається тільки брати інструменти, апробовані попередниками, і використовувати. Ну, дивіться, попередня влада гречку ховала, а цей сховав до виборів указ і показав його. А попередні методи це все будуть використовувати? І каруселі, і інші речі? Доки існує змішана система, доти буде підкуп. Тому що... Тобто жити по-новому не буде. Жити, як жили, так і жити. Змішана система жити. Передбачає, скажімо так, певний проміскуїтет із грошовими мішками. Тобто, ну, це все... Ну, це така річ. Ми побачимо виборчий процес і вже оцінимося. Разом із блоком Порошенка, котрий сформувався сьогодні, він здобув свого лідера. О. Юрія Луценка. Блок і лідера. А тепер подивимося. Блок – це ж чітка юридична категорія, виборчий блок. Так. Ми маємо зміщені поняття. Блок Петра Порошенка, партія, блок Петра Порошенка, ми маємо зміщення понять. Партія, солідарність, блок. Що це? Куди змістили? Я це означив як, раз гібридна війна відбувається, то хтось пробує гратися і в гібридну політику. Тобто зміщені поняття. Вже на старті потенційна лідерська структура починає зі зміщення певних понять. Відповідно, вся виборча кампанія буде базуватись на не номінальних значеннях, а таких вічному детермінізму. А тепер скажіть простішими словами. Так. Номінальні значення, детермінізм, асоціації, асоціативність і інші речі. Юрій Луценко на чолі блока Петра Порошенка. Що це означає? Чи не означає це от таке? Любі друзі. Ну, це дуже схоже на те, що якби Віктор Янукович був на чолі блоку Юлії Тимошенко. Ні, ну це умовно, але наприклад, ну, аж таке багатократне... Ну, він хорошим керівником буде чи поганим керівником? Ну, бачите, для політики бути жертвою режиму мало. Треба, щоб бути креативним, треба генерувати ідеї. Я боюся, що номінальним керівником блоку Петра Порошенка зараз є Юрій Луценко, а потім ще буде формування списку, а потім буде лідер списку. І цікаво, чи лідер блоку, партії блоку, буде лідером списку? Попередня влада, всі влади такими користувалися. Ліпили собі. Він президент, він лідер. І один, і інший, і любі друзі, і нелюбі друзі. Всі вони були лідерами партій на виборах. Ну, але так поступав Ющенко, і так поступав Янукович, коли, ну, президентська сила, умовно кажучи. Ну, от спроба справді повторити феномен нашої України гіршого періоду. Мені здається, це дуже ризикована гра. Ми тут все про Порошенка і про Порошенка. Уже час послухати самого президента, якщо б президент описав це все. Бажано, як би вони перемогли, об'єднавшись до виборів. В єдиний політичний блок. Блок Петра Порошенка і всіх демократичних сил. Якщо комусь заважають такий формат нашої передвиборчої моделі, зараз
треба підписати декларацію про об'єднання в коаліцію після перемоги на парламентських виборах. Ви вірите в такі речі? Коаліція до перемоги в парламентських... У нас і після перемоги в парламентських в коаліції не бувало. По-перше, подивіться, в нас в виборчому законодавстві не існує поняття виборчого блоку. І тут з'являється блок. Ну, так, а не простіше змінити виборче законодавство? Всі невдоволені нинішнім законом про вибори, але всі починають раптом грати за обставинами. Не змінювати обставини, а підігрувати обставинам, які складаються. От, президент, по суті, говорить те ж саме, що говорив спікер Турчинов, що нам потрібен блок, нам потрібна програма чи спільна заява проти взаємопоборювання. Це правильно все. Насправді зараз унікальні умови, коли реваншистська сила ще не очухалась, не оклигала. Реваншисти ще не в стані зламати, післямайданний сценарій. Але часу для реформ і довіра до влади, вона зменшується з кожною... Тут, знаєте, ще цікава річ, яка із цих сил реваншистська? Ще одна сенсаційна новина із оточення Юлії Володимирівни. Пішли найближчі люди. Є цитата міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. «Важко, як то на душі, але я вчинив чесно, так як повинен. І ще раз сподіваюся, що все в хлопців буде нормально і навіть добре. І завжди буду, чим зможу підтримувати і хлопців, і Юлію Володимирівну. Юлю, яку поважаю і люблю, як би не сталося». Тобто пішов він, і пішла ще ціла когорта людей, які були дуже наближені до Юлії Володимирівни. Чого вони пішли? Ну, насправді, причина лежить на поверхні. Сальдо довіри до пані Тимошенко дуже низьке. Ну, тобто, довіри-недовіри. В той же час сальдо довіри до Арсенія Яценюка в кілька разів вище, ніж до Юлії Тимошенко. Тобто, точно все в довірі справа, а не в якихось... Ну, просто з точки зору технології, рейтинг партії «Батьківщина» складає 12%, персональний рейтинг пані Тимошенко – 6-8%. І це означає, що якщо вона піде на чолі списку, вона буде топити рейтинг партії, а не партія буде підносити її рейтинг. От вся особливість. І прагматики, які, в принципі, розуміли, що треба хоча б поділити мажоритарні всі квоти між партнерами по Майдану і, відповідно, сформувати правила такого проти взаємопоборювання, уникнути взаємопоборювання. В результаті Тимошенко націлює партію вже на старті на не просто взаємопоборювання. Вона хоче не просто розгорнути фронту проти Петра Порошенка, вона заряджає себе як головну опозиційну силу з перспективою захоплення влади. А чи не збирає Петро Порошенко так цих всіх людей для того, щоб створити фронт проти Юлії Тимошенко і поставити на ній остаточну і політичну крапку? Дивіться, які прізвища пішли. Аваков, Турчинов, Яценюк, Денисова, Петренко, Пашинський, Парубій, Пишний. Ну, ціла когорта найближчих людей Юлії Тимошенко. Якщо, от подивимося, ми в партії «Солідарність», ми не бачимо яскравих облич так багато, таких впізнаваних. Там є люди, які номінально займають посади, там є мережа партійна, але, наприклад, багато людей ідентифікувало попереднього лідера партії Юрія Стеця. От могли на вулиці багато, мільйони могли підходити до Юрія Стеця і казати, о, це лідер партії «Солідарність». Ну, саму партію «Солідарність» ідентифікують виключно з Петром Порошенком, а не ні з Юрієм Луценком на сьогоднішній день, ні з Юрієм Стецем досі. Так, а ви чітко ще скажіть нам, чим привабив Порошенко? Тільки рейтингом, чи він чимось привабив матеріальним? От найголовніше. Змовчу. Порошенко привабив, перше, високим рівнем довіри до себе. Далі, фінансовими, медійними, адміністративними можливостями. І найголовніше, що для сили, яка
повинна стати базовою для формування уряду чи правлячої коаліції, потрібно ще й серйозні міжнародні комунікації. Тимошенко втратила свої міжнародні комунікації. А для правлячої партії, от в Порошенка є зараз і рівень міжнародної довіри, і можливість входження, ну, такого лобійського захисту для українського бізнесу на світовому рівні. Оце дуже важливо, бо для крупних гравців, для крупних міжнародних економічних гравців українських, дуже важливо, щоб і правляча партія, і президент були ще й захисниками їхніх інтересів. Ще така цікава річ. В партії «Батьківщина» давно оголосили про те, що у них відбувається люстрація. Так. Чи не могли ось ці люди піти через те, що їх очікувала люстрація за якісь зловіщі речі? Маємо ще одну цитатку, яскраву, яскравого політика. Геннадій Москаль, народний депутат України. Тих, хто має власну думку і активно її висловлює, не люблять ніде. Тому думаю, що основна причина мого усунення – те, що я мав власну думку і критикував тих висуванців «Батьківщини», в яких партія помилилася. Зазначу, я не помилився, а саме партія. Передісторія, його вигнали. Ну, я скажу, що Геннадій Москаль як політик дуже незручний для багатьох політичних сил. Але справа в тому, що те, що назвала Юлія Тимошенко люстрацією, насправді це перевірка на персональну відданість лідерові партії, а не, певні злодіяння, які нашкодили іміджу партії. Тому те, що називається люстрація по-тимошенківськи, це, перевірка на персональну відданість лідеру партії. Фактаж, от тут люстрували у «Батьківщині» 700 депутатів різних рівнів. Загалом люстрованих членів партії 1500 осіб. Як то кажуть, начесала Юлія Володимирівна? Начесала. Ну, просто, знаєте, якби НЖОшки, громадські об'єднання такі ефективні, захотіли почесати слідом за Юлією Тимошенко, начесали б значно більше, ніж сама Юлія Тимошенко. Так, а не захотіли? Поки не хочуть, але я думаю, що це все чесання до старту виборчої кампанії. От він завтра стартує, а потім оголосять виборчі списки, а потім піде чесання вздовж і поперек. Угу. У нас є ще одна цитата людини, яка теж любить поговорити і поговорити. Це Ганна Герман, народна депутатка України, фракція партії регіонів. Переходимо до теж цікавої теми. За якими законами будуть проводитися вибори, покаже ситуація. Можливо, за ці дні, котрі буде працювати парламент, вдасться ухвалити якісь інші закони. Однак я не бачу на це політичної волі. Я бачу політичну волю тільки на одне – будь-якою ціною взяти більшість в українському парламенті. У всіх сил і у ті політсили, котру вона представляє, теж такі цілі. Чи вони святі зараз? Ну, спочатку треба згадати, як хто голосував за ці дискримінаційні закони, а потім за інші закони, а потім які оцінки своїм партнерам і опонентам робив, а потім йти на вибори. Тому це складний процес. Насправді, я думаю, що партія «Титанік», партія регіонів, може бути класичним зразком, як за неповних півтора роки можна вчинити всі можливі помилки, такі хрестоматійні помилки в політиці, які вчинила партія регіонів. Ну так вони вже почали зараз піаритися. Їхні депутати. А це їхня наступна хрестоматійна. Це їхня наступна хрестоматійна помилка. Чому? Чому? Тому що будь-яка партія влади, вона рано чи пізно втрачає відчуття поля, настрої суспільства. І потім вона грає за своїми внутрішніми коридорними правилами, за своїм етикетом певним, вголос не висловлюючись проти тих, кому це незручно. І разом з тим, фактично, виборець бачить, що ці вже не наші, ці вже відірвались і полетіли. А є шанси у партії регіонів залишитися? Зокрема, от кажуть політологи, не ви, там багато інших політологів кажуть, що вони домовляються із партією розвитку України, котру пов'язують самі знаємо з ким, з колишнім керівником адміністрації Любачкіним, Януковичем. От щодо колишніх і щодо залишитись. Є така штука, що нова влада за час існування вже нових структур виконавчих, вона так і не приступилася до ревізії тих рейдерських захоплень, які відбувалися в часи Януковича.
І от ми маємо ситуацію, коли фактично не ревізувавши майнові відносини, те злодійство, яке було вчинене в попередні роки, ми раптом втягуємося в виборчу кампанію, коли минулі політичні сили мають неймовірно потужні фінансові ресурси. А хто сказав, що наш виборець відвик від підкупу? Або він буде противитись жорстко підкупу? Ну, я скажу, що принаймні є регіони, та сама Одеса, Харків, де фінансові ресурси партії регіонів сконцентровані неймовірні. Наприклад, в тій самій Одесі 7-й кілометр. Відомий ринок. Його нібито кажуть, продають росіянам. Його продають, ні. Там Тельман Ісмаїлов будує паралельний ринок такий самий. Він не забирає той. Але отут... Єдина Україна, два базари. Одна область. Одна область, два базари. Але в чому прикол? В тому, що там змінилась влада, але потоки чорного кеша, вони не зменшились, вони в цей час ще збільшились. В той час, коли там відбуваються не лише закладки під майбутні вибори, я боюсь, що там бігають кошти ще і на користь бойовиків. Тобто, я не виключаю, що сепаратисти там підживлюються фінансово, але доки існує, доки влада не зробила ревізії майнової і включилася у вибори, то раптом наші колишні партії отримують неймовірний шанс, оскільки люстрації, сам, скажімо так, поняття люстрації, воно девальвоване. Можемо зробити висновок такий, що грошей у них достатньо, так. А відсотків 80, коли все задіють, значить вони зможуть пройти. Я скажу таку Слово «кеш» ви хороше сказали. Схоже, ми з вами їздимо і всі їздять по місту і бачать, що багато бікбордів Сергія Тігіпка. Значить, так. У нього є цей самий кеш. Є. А шанси в нього є. Він сильний лідер для того, щоб пройти. Справа в тому, що оскільки на багатьох територіях поза Києвом і поза зоною конфлікту військового, зоною агресії російської, скажімо, існує певне таке втихомирення місцевих еліт, а місцеві еліти, вони ж залишилися регіональними. Хай вони називаються там партія розвитку, партія розвідки, партія розвалу, партія, але... Партія капіталу. Партія крупного бабла. Так є крупне бабло у Сергія Тігіпка для перемоги? Судячи з усього, є. Судячи з усього, дивіться, фінанси орієнтуються, наприклад, на персональні можливості, лідерські можливості. Тігіпко вийшов з показниками не гіршими, ніж Тимошенко з президентської кампанії. Тому для частини регіональних еліт він є прийнятною фігурою, але при наявності своїх фінансів і накопичених фінансів за роки попередньої влади, вони можуть... Він справді настільки сильний кандидат від опозиції, як про нього кажуть, що і Тимошенко подолає? Можна зіграти в певний тоталізатор. Я вважаю так, що коли буде справді об'єднана партія Петра Порошенка, вона набере десь 22-25%. Радикальна партія Олега Ляшка набере 20-22%. При всьому тому, якщо об'єднаної партії не вийде, а вийде Народний фронт Турчинова, Яценюка, блок Петра Порошенка, тоді переможцем стає Олег Ляшко. І четвертою або п'ятою стає Батьківщина Юлії Тимошенко. А блок Тігіпка, швидше за все, чи партія «Сильна Україна», чи «Слабка», там, чи... От цікава річ, ми не можемо про нього не поговорити, про Олега Ляшка. Його теж окремі політологи пов'язують із паном Льовочкіном. Чи справді в нього такий високий рейтинг, як його малюють? Справді великий. Я був свідком такого певного магнетизму, з яким діє Ляшко на аудиторію. Тобто, коли люди хочуть прийти з ним фотографуватись, його гладять, жінки щось йому кажуть. Тобто, це реально магнетизм. Тобто, коли кандидата пестять, значить, це успіх. Причому, це була аудиторія не підготовлена, не фан-клуб. Подібне ставлення було до Віктора Ющенка.
от, ну, в 2002 році, коли просто багато людей тягнулись, хотіли його гладити, там щось сказати, добре слово. І це якась така, ну, свого часу, до речі, в аудиторії Януковича була так само, але підготовлений, бо він не витримував. Ну, не... коли руки цілували. Так. Ну, в Тимошенко, до речі, фан-клуб такий, який теж готовий є, ну, жінки, фанатки Тимошенко, які, ну, от... Юля косу носить... В серце силу досить. Ну, якось так. Така річ, популізм досі от в Україні... Юля носа косить. Коса носить. Так, так. В серце сили досить. Ми з вами вже скоро заспіваємо в кінці. Нормально. Політичне караоке. Але така річ, популізм в українському суспільстві, він досі такий вагомий? Ну, у нас же піднесення ніби національне. Я б не сказав, що це популізм. Просто для частини виборця, коли, ну, вибори, це називається з паршивої вівці, хоч вовний клок. Для частини українських виборців вибори є способом помсти, а не досягнення свого інтересу. Тобто прийти на вибори і проголосувати за того, хто покаже дулю тим, хто їх образив в попередньому житті. Тобто, той, хто розтопче силу, яка, за яку в попередньому житті людина, чи, ну, на попередній кампанії людина проголосувала. Наприклад, ну, от подивимося, як терміти розжерли всі рейтинги партії «Наша Україна» і Віктора Ющенка. Оскільки люди покладають завищені сподівання, і ці завищені сподівання не реалізуються, тоді приходить момент помсти. Тому, з одного боку, наприклад, той самий Ляшко для одних людей – це, ну, елемент захоплення і надії, для інших – це серйозний такий механізм помсти за, ну, можливо, ти сама пані Тимошенко, ну, з об'єднання якої вийшов Ляшко. Ну так, популярна річ – взяти вила, то і з вилами. На цій оптимістичній ноті ми мусимо ставити, звичайно, ні в якому разі. Політолог і письменник Володимир Цибулько був нашим гостем. Я вам дякую. На вибори. Всі на вибори. Йдемо у жовтні. Побавилися у валютні конячки і заспокоїлися. Петро Порошенко своїм указом про нові вибори до Верховної Ради, ніби папа Карло викохав і витисав стабільність гривні. Ще вранці спекулянти розпекли національну валюту до 14 гривень 85 копійок за долар, а після новин про жити по-новому із свіженьким складом Ради американський зелений обвалився до 14 гривень рівно. Невже це був хороший день?